Початок тижня тестування на ВІЛ/СНІД. Біля меморіалу «Червоної стрічки» роздали ліки від байдужості. До різних міст рушили пересувні лабораторії, а в столиці запрацював кабінет, де на ВІЛ перевірятимуть щодня і за 15 хвилин. Бо ж Україна серед перших в Європі за рівнем поширення ВІЛу. А й десятки тисяч людей і не здогадуються про свій діагноз. Чорній футболці із двома червоними гвоздиками Наталія прямує на незвичайну акцію згадати про надзвичайно близьких. У мене був друг, його звали Саша. Ми з ним були дуже близькі, ну, ділилися завжди самим сокровенним. Він теж жив з діагнозом ВІЧ. І якраз 1 января він умер. В Олександра відмовили нирки. Його найслабше місце, коли з особистих причин він припинив спеціальну терапію від ВІЛ-інфекції. Через це Наталя втратила не одного друга. Як правило, здалися, перестали боротися. Про власний ВІЛ-позитивний статус жінка дізналась ще 97-го року. Мені там докторіця сказала, що ну, типу, сама допригалась, от, тобі залишилось жити пару років. Я дуже довго сиділа, плакала, тому що я не розуміла, що це таке. Поплакавши, Наталя й дала собі раду і почала діяти. Долучилася до руху людей із ВІЛ та отримала безкоштовну терапію. Тепер, вживаючи ліки регулярно і відповідально, живе цілком повноцінно. Сьогодні ж до меморіалу «Червоної стрічки» прийшла згадати втрачених друзів і попередити інших, аби перевірялися та не зволікали. В Україні практично 20 тисяч людей. От. Узнают о своем диагнозе. И первое, что они могут получить, это элементарное понимание. Так вот, это универсальное лекарство является понимание, сострадание и поддержка. Пацієнти, доброчинці та урядники виступають сьогодні на спільній імпровізованій сцені біля меморіалу. І усім зацікавленим роздають особливі пігулки, так звані ліки від байдужості. Що в ліках написано? Перевірити ризики інфіцірування можна іменно зараз. Швидко, анонімно і безпечно. У коробці інструкція дій для кожного, хто хоче перевіритися на ВІЛ та адреси кабінетів довіри. Такою акцією організатори поклали початок європейському тижню тестування, неабияк важливому для України. Бо попри те, що маємо все для виявлення і лікування ВІЛ, все одно посідаємо одне з поміж перших місць в Європі за рівнем епідемії. У нас зараз щонайменше 60 тисяч людей, які не знають про свій діагноз. ВІЛ не є вироком. ВІЛ на даний момент є звичайною хворобою, яка лікується, яка контролюється. І в тому разі, якщо ви знаєте про цей статус, ви стаєте безпечним для себе і для суспільства. Протягом тижня і у столиці, і у інших містах працюватимуть пересувні амбулаторії, де можна безкоштовно за 15 хвилин перевірити свій статус. Крім того, в середмісті Києва запрацював новий стаціонарний кабінет, де робитимуть такі експрес-тести. У нас є позитивні результати. Ми вже боремось не стільки за життя, скільки за гідність життя людей. І нещодавно в Києві відкрилися пункт тестування на Володимирській 43. Безкоштовне, анонімне тестування, яке ми радимо пройти всім, хто не робив тестування ще. Це дуже корисна вправа, коли можна згадати все, що було в житті до того, і зробити правильні висновки. Здравствуйте, до вас можна? Да, здравствуйте, проходите. Стаціонарний кабінет довіри міського центру СНІДу в освітньому центрі фонду Олени Пінчук уже приймає всіх охочих. Психологиня Людмила Миколаївна каже, поки на день приходить щонайменше 20-ро, проте готові обслуговувати і більше. Дивіться, сюди буде капати кров, да? І потім будемо бачити в цьому віконці, який результат. За 15 хвилин результат готовий. Дивіться, у вас одна смужечка, це говорить про те, що у вас все гаразд здоров'ям, ВІЛ-інфекція відсутня. Тим часом акція біля меморіалу «Червоної стрічки» добігає кінця. Наталя кладе свої квіти на згадку про друга і сподівається, що охочих зробити тестування після сьогодні побільшає. Скільки б літ не проходило, все, я всю життя буду пам'ятати вот тих людей, які ушли. На моїй пам'яті їх достатньо багато, десятки, мабуть. Подобні акції, як у нас, да, вони предупреждають вот ці вот смерті, да, від яких больно. Наталка Сичалко, Сергій Декон, програма «Вікна», СТБ.